Сяду, пригадаю, вірш складу в рифму, із самого серця доберу слова. 9 років був я висланий з Криму, та сумна подія в пам'яті жива. Я читала вірш кримськотатарського письменника Біляла Мамбетова. Вірш називається «Згадуючи батьківщину». І, звичайно, на жаль, цей вірш є дуже актуальним і сьогодні, бо ви знаєте, що ми не можемо повернутися до своєї рідної землі, вона є окупована. Власне, я була останній раз на своїй батьківщині 8 років тому. Я переїхала в Канаду за півроку до окупації і більше, на жаль, не була в Криму. В Криму залишилися і мої батьки, і мої родичі. Я не можу, звичайно, потрапити туди, бо в Канаді ми проводимо активну діяльність проти окупації Криму. В Криму зараз важко дихається через ці всі репресії, нема свободи слова. І я знаю, що там би мені зараз було дуже і дуже погано. Я хочу повернутися у вільний Крим, і я вірю, що скоро це настане. Sabah erken tan atganda dua ete ana. Dua sözlerini tekrarlap yavaşlıktan aytam. Rabbim, Tanrım, eşit meni, aytganimni dinle. Sen hudretli olganimni балалыктан білем. Для мене, в першу чергу, Крим – це не просто територія, а це добрі руки, це зелені очі, це моя мама. З тобою підем на яйлу, трубу візьми, заграєш там мотив Ешрафа і Хейдарми, щоб той мотив почули зорі, так заграй. Декламував 4 різні поезії, вони були абсолютно різнопланові, але їх об'єднувало одне – це любов до рідної землі і бачення минулого та майбутнього.